Що змінити Україні, щоб були якісь зміни? В першу чергу, треба прийти до облради, перестріляти всіх, сука, гандонів, блядь, які там сидять, і на третій день прийти, захуярити всіх, хто прийшов на похорон. І тоді будуть зміни. На цьому все. Інокентій Бес, файна ТВ, файна Україна, вся хуйня там. Дякую, ми...